Шановні співвітчизники, шановні колеги, довіра співгромадян, які на відкритих і чесних виборах наділюють керівництво держави вагомими повноваженнями і повнотою влади, надзвичайно коштовна річ. Статус державного чиновника зі складу владної команди коштує не менше. Але лише за умови, коли влада спирається на народну довіру, яка не дає найменшого приводу для сумніву в правильності своїх дій. Довіру легко зруйнувати зрадою. Що таке зрада? Вона може бути вигаданою і штучною, може бути і справжньою. Головна різниця між ними, що за справжню зраду на вищому державному рівні доводиться розплачуватися людськими життями і національними інтересами. Під час війни така зрада коштує особливо дорого. Особливо, якщо це зрада перших посадових осіб держави. Саме така зрада проглядається в фактичному зриві спецоперації по затриманню вагнерівців. Без малого рік країна живе очікуванням правди. Чимало за цей час було написано, сказано і переказано. Особисто мене, як громадянина і офіцера Збройних сил, з початку року турбує лише одне питання. Невже ж ми, нація з більше ніж 1500-літньою історією, маємо чекати на розслідування журналістів-викривачів із світовим ім'ям і не зможе самі розібратися в тому, що відбулося? Натомість ми напружно чекаємо анонсовану невдовзі прем'єру фільму. Щиро сподіваюся, що це не так. Тому у справі вагнерівців країні потрібно знати правду перш за все від своїх представників в парламенті. Хто саме прийняв рішення про зрив спецоперації по затриманню російських вбивць? Хто віддав їх Лукашенка і зрештою Путіну? Хто дозволив їм заробляти на крові і далі в Україні або в інших державах? І нарешті, хто зруйнував довіру наших партнерів? Зруйнував надовго. Ми маємо почути правду офіційно. Ми – це родини загиблих на Сході. Ми – це військові, які втрачали своїх побратимів, які були вбиті такими або подібними до них заробітчанами. Ми – це всі українці, які досі перебувають під прицілом в цій війні. Ми вимагаємо відповіді посадовців на тимчасовій слідчій комісії. І після нещодавнього визнання президентом факту проведення операції, всіх відповідей і від нього. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавите найважливішого.